Салям алейкум, в ефірі програма Джанли Студіо. Сьогодні у нас в гостях струнний дует Антоніна та Орест Криса. Салям алейкум. Алейкум, салям. Як настрій? Чудовий. Музичний? Музичний. Розкажіть, як створився ваш дует? Тому що я знаю, що він не тільки музичний, він ще і дует подружжя. Дует наш створився по взаємній згоді. І мене це дуже тішить, тому що можна багато чого встигнути в цьому житті поруч з такою чарівною дружиною. Ну, дует цілком природній, тому що ми є подружжя і ми обидва музиканти. Тому от ми граємо і отримуємо від цього величезне задоволення, насолоду. Крім того, щоб була взаємна симпатія, музика також нас поєднала, тому що ми разом вчилися і, скажімо так, звертали увагу на одні напрямки в музиці в різний час і зустрічались на одних концертах, і потім уже коли ми зустрічались, Тоню я запрошував на наші концерти, і там, де ми грали академічну музику, і не тільки академічну. Смаки у нас співпадають, на щастя, так що в більшості випадків тому ми слухаємо і академічну музику, яка також дуже різна. Це і сучасна музика, і старовинна музика, і класична музика, як віденська класика, і рок-музику, і джаз, також деякі джазові виконавці, які нас там цікавлять. Біллі Холідей, наприклад. Так. А самі граєте джаз? Або Джаз, ну як, так поверхнево, як там, наприклад, я там в камерних ансамблях чи в квартеті ми грали, слухаємо, але ну, професійно джазом, як
джазом ми займаємося, тому що це такий окремий жанр, який вимагає ретельного вивчення, багато вимагає часу. Цього часу вже зараз у нас немає. Робота, діти, багато проєктів всяких різних. Як часто ви граєте класичну програму, чи користується вона попитом зараз? Не так часто, як нам хотілося б, але досить часто, тому що люди хочуть чути класичну музику і, скажімо, такий дует скрипка-альт, він досить мобільний. Тобто ми грали в різних випадках. Ми грали і на сумних подіях, і на веселих подіях, ми грали і в залах, і грали просто для друзів на дні народженні. Така, скажімо, період активності у нас досить великий був в час Революції Гідності. Ми взагалі ходили зі скрипкою з альтом у всіх місцях масового скупчення людей, де ви просто грали серед людей? Де була можливість грати, скажімо, там це зал Київської адміністрації державної, актовий зал профспілок, який згорів, там в консерваторії, в холі, скрізь ми приходили, просто грали для людей. От. Як люди реагували в той час, коли було дуже тяжко? В залі профспілок і в Київській адміністрації я бачила дуже багато людей, які спали. Це було для них, мабуть, полегшення в той момент, коли ми грали. Багато просто поринали в якийсь стан інший, який, мабуть, їх трошки розвантажував. Ті, хто були, скажімо так, в активній фазі слухання, приходили, дякували.
І дуже важко було зрозуміти. Був один виступ, це правда, такий також волонтерський, не дуетом ми грали, я сам грав. Я грав сюїти Баха, і сиділи люди дуже різні, вони, скажімо так, ні їхні походження, ні їхні, скажімо так, ні їхній статус неможливо було визначити. Так? І я пограв, і до мене підійшла людина, каже, дуже дякую, я якраз ці твори слухав в будинку, де жив Бах, в Німеччині, коли був там. Я їх знаю, дуже дякую, що ви їх тут виконали. Тобто, попав на знавця. Не просто там людина сказала, ой, як гарно, що ви пограли, а людина розуміла, чула і подякувала конкретно за це. Як мінімум розуміла, що це Бах. Так, що це Бах, і що це каже, це віолончельні сюїти. Дякую. Отак от, несподівано. Розкажіть про історію квартирників, як вони з'явилися у нас і чому зараз це дуже модно? Наскільки я це питання вивчав, в часи радянської доби, Совєтського Союзу, квартирні концерти і квартирні взагалі такі всякі події були частиною культурного опору в системі. Тому що там збиралися, туди запрошували артистів, які не мали змоги виступати в залах, яким була закрита дорога там, з різних причин, чи політичних, чи якихось там, не знаю ще, скоріше за все, що політичних. Система репресивно діяла, зрозуміло. Люди збирались на квартирниках, щоб послухати таких музикантів. Це були поети, це були артисти, там, той самий Башлачов, чи той самий Акваріум, коли вони були поза законом опинилися. Потім це якось трошечки нівелювалося, був такий невеличкий. Уже зараз квартирники повернулися як не опір в культурній системі, тому що такого опору немає потреби чинити. Все доступно, кожен може в принципі себе показати як може. А як культурне явище просто спосіб такого камерного музикування і спілкування. Тобто, коли люди можуть з артистом до чи після поспілкуватися, ти знаходишся отак от віч-навіч з людиною. Тобто це насправді дуже відповідальні концерти, тому що там схибити не можна, і люба фальш, і люба, скажімо так, нещирість, вона читається дуже, дуже близько, бо нема поміжних всяких засобів. Там, світла, там, відстань, шоу, чогось. відстань також робить маленька. багато.
завжди на квартирник приходиш, руки ті Так. трусяться, тому що Ми зазвичай маємо відстань з глядачами, тому що працюємо в філармонії, і від сцени до першого ряду все ж таки є якесь дихання ну, проходить. так звана четверта стіна, як в Так. театрі кажуть, четверта стіна. А тут дійсно контакт і відповідальність, але разом з тим мені, наприклад, приємно відчувати себе як чарівницю, яка цей простір наповнює атмосферою. Мені подобається. Це дає мені можливість зробити те, про що я зовсім недавно насправді замислилась. А чому я живу? Що робити? Я хочу робити добре людям. Мені подобається це, я хочу це робити. І тут є така можливість. Як треба зараз викладати музику, класичну музику учням? Маю досвід не дуже великий. Я працюю вчителькою в дитячій музичній школі номер 27 від цього навчального року, від початку. І моя думка, порівнюючи з тим, як вчили мене,
Моя думка така, що треба зараз дітей обов'язково навчати, але більш різний підхід до них мати. Тому що цікавитися їх не тільки тим, як планують вони своє життя, і залежно від цього давати їм і програму, і щоб вони отримували більше задоволення від цього. Тому що трошки застарілі є методики, як на мене. Діти грають всі гами, етюди, вони грають однакові програми. Я трошки проти цього, тому що їм деяким важко, деяким трошки нецікаво. І треба відштовхуватись від інтересів дитини. Ну, це просто не дуже під силу. І як би то, не кожному вчителю це дійсно цікаво робити, шукати той підхід. Це дійсно, коли це є твоїм життям. У мене це друга робота, основна моя робота – це Київський камерний оркестр філармонії. А це моя друга робота, але тим не менше я вже закохалася в тих дітей, я вже до них маю до кожного свою доріжечку, і з ними навіть по-різному розмовляю. І вони, слава Богу, відповідають взаємності. Взагалі, ну скажімо так, таке академічне виховання, академічна методика от, на території колишнього Радянського Союзу дуже сильна була. І вона залишилася. Але ну, відсутня диференціація в якому сенсі? Тому що не можуть бути всі професійними музикантами. Тому що музика, так само як музичне мистецтво, так само як там театральне чи циркове мистецтво, чи кіномистецтво, ну скажімо так, до вершин можуть досягти одиниці. І, як правило, до вершин досягають ті, хто вже дуже з малого віку проявляють надзвичайні здібності. Звичайно, що з тими дітьми треба працювати особливим чином, і вони мають потрапити до викладачів, які налаштовані на те, щоб їх вести до не просто знайомити з музикою чи з музичним мистецтвом, а їх вести до певних результатів майстерності виконання музичного. Це одне. Взагалі, я вважаю, наприклад, що нічого страшного нема в тому, що з музичних шкіл якийсь відсоток, може навіть більший відсоток, буде виходити музичних аматорів, музикантів-аматорів. І це є нормально, це є дуже добре, тому що музика як вид мистецтва, вона має дуже позитивний вплив на людину, на психіку людини, на формування людини, на формування смаків, на формування світосприйняття. Ну, є така статистика, що країни, в яких музичне аматорство на високому рівні, ну, а перше, що згадується, це Німеччина, це Англія, це Японія, де практично всі діти навчаються музики. Тобто музика є майже обов'язковим предметом. Дуже високий середній рівень культури і дуже високий рівень споживання культури. Люди купують диски, купують книжки, ходять на концерти. Ну, практично всі видатні колективи академічні і симфонічні, якщо подивитися їх дискографію, мають записи з Японії.
Тому що в Японії настільки висока культура споживання музики. От ми були з оркестром на гастролях в Японії, жодного концерту не було, щоб був, ну скажімо, зал заповнений наполовину. Завжди аншлаг. Тобто японці знають музику, люблять музику. І звичайно, що там записують концерти, тому що ти знаєш, що на концерті буде аншлаг, і публіка прийде приготовлена. Вона буде знати, що оце твір такий, це твір такий. Це дуже важливо. Ну і хто був в тих країнах, чи хто вивчав культуру тих країн, він знає, що це країни з дуже високим рівнем культури в суспільстві. Не видатні митці, видатні митці скрізь є. В кожній країні, в кожному середовищі є яскраві особистості, які себе проявляють надзвичайним чином. Так? І мова йде про те, що загальний рівень культури дуже високий. Тому от то, про що казала Антоніна, що диференційований підхід і не боятися виховувати музикантів-аматорів. Не всі мають бути професіоналами, це не потрібно. Дуже вам дякую за бесіду, за стільки інформації, душевної інформації. Дуже дякую вам за музику вашу. Це в нас вперше, коли наші глядачі чують класичну музику у нас в програмі. Дуже щасливі були пограти, отримати цей прекрасний досвід і поспілкуватися з вами. Але я хочу з приводу гастролів ще додати, що я все одно дуже щаслива завжди повернутися додому, тому що тут добре, тут дійсно добре. Так, тут добре. Залишайтесь в Україні, залишайтесь із нами. З вами була програма Джанглист Студіо. Залишайтесь з телеканалом АТР.